ребенка находится 40 331 тысяча. В цьому році використано з цих грошей 834 тисячі. Зокрема, якщо говорити за обласний фонд, залишок коштів на рахунку обласного бюджету на 1 січня 2021 року становило 2 мільйони 653 тисячі. Надійшло станом на 17 грудня 2 мільйона 5 тисяч гривень. І з урахуванням залишків минулих років і з урахуванням вже використаних коштів, залишок на сьогодні складає 3 мільйона 987 тисяч. Використано коштів обласного фонду, що знаходить порядку відшкодування втрат, 670 тисяч. Яким чином? І вони надалі ще будуть до кінця року використовуватися. Відповідно до рішення сесії нам виділено 1,5 мільйона гривень. На засіданні аграрної комісії також, в тому числі, було розглянуто перелік суб'єктів господарювання, яким мають право на отримання цих коштів. І були затверджені земельні ділянки лісового фонду, по яких повинна пройти інвентаризація.